Друзі, кожна людина у своєму житті прагне до успіху, але чи можливо його досягнути, коли негативно мислити? Саме про формування позитивного і критичного мислення говоримо сьогодні. І сьогодні у нас у студії психолог Марина Ораб. Пані Марину, ми вас вітаємо з вашим професійним святом, як і усіх людей, хто, зокрема, дотичний до цієї важливої і ґрунтовної професії. Дякую. Зрештою, направду, зараз доволі актуальна тема, вона завжди актуальна, позитивне мислення. Так, його, направду, зараз трішечки бракує в нашому суспільстві. І варто знати основні такі моменти, як його сформувати, аби налаштувати себе на позитив. Я відразу хочу сказати, що є це позитивне мислення започатковане в межах теорії позитивної психології. Але є позитивна психологія, є позитивна психотерапія. Позитивна психологія, Селігман і так далі, її зараз трошки критикують, оскільки вони нам трошки її перекрутили, трошки неправильно використовують прикладним способом. І зараз іде таке перекручення, що ніби навіть якщо в мене все погано, я все одно собі говорю ці афірмації, медитації, що в мене все гарно, що в мене все хорошо, розумієте? І воно трошки спотворює реальність, і тому люди навіть уже коли чують позитивна психологія, вони трошки так, ті, які дотичні до психології, вони так трошки напружуються. А позитивна психотерапія, і от, зокрема, це якраз і я працюю в цьому напрямі, вона говорить позитум не як позитивне, а позитум як данність з латини. Mm-hmm. Те, що нам дане. І вона говорить про те, що в кожному моменті, в хорошому моменті є обов'язково щось погане. Мама видає дочку заміж і сумує, що вона вже з нею не буде жити. Ніби радісна подія, але обов'язково ложка дьогтю в бочці меду обов'язково є. І в будь-якій поганій події обов'язково є щось хороше. Мене втратили гроші, як кажуть євреї, слава Богу, що дякую Боже, що взяв грошима, що нічого гіршого, наприклад, не сталося, розумієте? І от якраз в межах позитивної психотерапії ми вчимо шукати, віднаходити оце добре в поганому, погане в хорошому, і все це разом саме в його єдності і от в такій от гармонії дає життя. Розумієте? Тому не треба закривати очі на погане. Погані емоції теж треба переживати. Мама моя каже, мама, привіт. Каже, ну ти ж психолог, чому ти... Я це наприкінець залишила. І каже, ну ти ж психолог, як ти можеш дратуватися? Ну як? Як можна не... Якраз кажу, я як психолог якраз дозволяю собі дратуватися. Я чітко знаю, що це роздратування. Я чітко знаю, чому я роздратована і як мені з ним впоратись і як екологічно це роздратування. Дратування по відношенню до інших пережити, тобто не бити, не кричати, не сваритися, там написати, виписати причини і так далі, і так далі. Тобто тут якраз позитивне мислення, я хочу якраз на цьому наголосити. Це не означає закрити очі і сказати, у мене все хорошо. Хоч в мене там роботи немає, стосунків немає, в мене там, я знаю, грошей немає, жити немає, все хорошо. Такого це не немає. Це називається самонавіювання, і воно, в принципі, в такому форматі до успіху не приводить. А якраз позитивне мислення – це бачити всю, скажімо так, проблему, або бачити своє життя комплексно в усьому розмаїтті його позитивних і негативних сторін. Позитум – те, що нам дано. Пані Марино, я як автор рубрики «Прочитати» в цій програмі в нас в прямому ефірі, я до нас часто виходить. Я бачу, часто вас помічав також у книгарнях, і зараз кажуть, дуже часто от останні років 5 у нас навала книг, які от якраз які називають мотиваційна література, це вже окремий жанр, вже дуже багато стоїть стелажів, вони кожного року збільшуються. І дуже багато моїх колег, зокрема, консультанти в книгарні також говорили про те, що от люди приходять, купують книжку, налаштовуються, вони позитивні, вони класні, вони дочитують цю книжку, приходять, купують наступну, бо вони хочуть далі налаштовуватися, а не робити чогось. Угу. А потім вони приходять до психотерапевта, до психолога і кажуть, ви знаєте, у мене от така-така проблема, я знаю її корені, бо я це все, я знаю, звідки вона в мене, я знаю, як з нею впоратися, бо я прочитала такі-такі-такі книжки, я перерила весь інтернет, я все знаю, не працює. Розумієте? І що це не поодинокі випадки, не тільки я з цим зустрічаюся, психологи це якраз помічають, а воно не працює. Що робити? Я тоді, тому я
коли мене запитують студенти, перший курс, приходять, кажуть, а що нам таке почитати? Таке цікаве з психології, щоб ми все бігом зрозуміли, все. Я кажу, загальна психологія, підручник, розумієте? Це основа так. Оце основа, розумієте? Якщо ми не маємо основи, то ми не знаємо, як це працює. І тому оці гарні слова, які є гарні мотиваційні книжки, є не гарні, є гарні, є доречні, розумні, є недоречні. Але навіть в такому випадку, якщо ми не знаємо, як механізми ці працюють, то навіть найкращі мотиваційні книжки, вони для вас залишаться словами, вони закликами залишаться і нічого не змінять реально у вашому житті. Тому ви питали, що би я порадила, то я би порадила, в першу чергу, розібратися, як працює психіка наша і свідомість, так? А далі, якщо дійсно якась проблема, то піти до психолога. Зрештою, ми вже знаємо, ви сказали, що кожна ситуація має як і позитивні, так і негативні сторони, так? Якщо людина помічає тільки негативний бік тої чи іншої ситуації, як їй внести цього крапельку позитиву у своє життя? Що робити? Ви знаєте, як показують останні події, у нас таких людей більшість, розумієте, які бачать в усьому, що робиться, лише негатив. Як їм внести, я не знаю. Я хотіла сказати, коли ви задавали питання, що це треба йти до психолога, а потім, коли я почала говорити і сказала, що це у нас більшість в Україні таких людей, всі до психолога не підуть. Ой, це дуже складне питання. І справді це є, скажімо так, одна із причин наших проблем. Тому що якщо людина налаштована на негатив, вона його притягує, вона в усьому бачить погане, розумієте? І якщо, як навчитися? Конкретний прийом, так, психологічний. Просто за день сісти, це вже, якщо я вам кажу, як психолог, конкретний от прийом людям, щоб вони могли користуватись, так, глядачам. День, ввечері сіли і записали, що було зі мною хорошого в один стовпчик, що зі мною сталося погано. З мого власного досвіду, я це бачила неодноразово, коли приходить на консультацію, молода жінка, гарна, здорова, успішна. Що у вас було хорошого за тиждень? Вони не можуть згадати. Не можуть. Розумієте? Акцент саме на поганому. А що вас турбує? Тут розповідь на 40 монолог. Хвилин. Розумієте? Монолог на 40 хвилин. Так. А що було хорошого? І тоді починаєш їй пригадувати. Можливо, ви з кимось зустрілися. А, так, у мене було тут. А можливо, вам щось вдало. О, так, я там закінчила проєкт. Можливо, ви мали якусь похвалу. О, так, мене там відзначили і так далі. Розумієте? Але людина сконцентрована тільки на тому поганому. І тоді через 50 хвилин вона сиді каже, о, так, то в мене стільки хорошого. То якщо ви не можете це зробити з подругою, з дочкою, з чоловіком, жінкою і так далі, випишіть собі просто, що в мене було хороше, що було погано. Зрештою, всі наші психологічні прийоми внутрішні, вони можуть вироблятися як звичка, і вони виробляються. Є вроджені, а те все, що в нас соціально спрямоване, воно все виробляється як звичка. Тому якщо ви навчитесь оце записувати,